На вулицях Дніпра все більше людей у масках. Уряд вже оголосив нове правило карантину – з'являтися в громадських місцях тільки у засобах захисту. Але в аптеках її поки що на всіх не вистачає. Терапевт Іван Кондратенко запевняє – краще мати саморобну маску, аніж не мати взагалі. Проте варто знати, що такі навряд матимуть достатній рівень захисту. Ця маска не може щільно облягати обличчя людини. Тому захисні властивості такої маски, вони дуже низькі. Це більше буде для, як то кажуть, самоуспокоєння людини. Ну, навіть пошили маску, навіть вона щільно облягає обличчя і так далі, тому подібне. Що робить звичайна людина? Вдягаємо маску, заходимо в магазин. Потім виходимо з магазину і отак от знімаємо його і йдемо по вулиці. Або, знову ж таки, продовжуємо йти по вулиці в масці. Все, це профанація. Вийшли з місця можливого інфікування, знімаємо її, складаємо в пакет і обробляємо руки. Марлеві пов'язки повинні мати хоча б 8 шарів міцної марлі. Хоч і невеликий, але захист це даватиме, каже лікар. Зазвичай те, що носили медичні працівники. Ну, 4 шари, які зазвичай були, це навіть не розглядаємо. Оця маска – це 6 шарів. Ну, я спробую показати. Навряд чи нашим глядачам буде видно, але вона така навіть прозора. Ну, якщо я скрізь неї можу бачити, то вірус теж все побачить. Одноразова хірургічна маска, на думку лікаря, найкращий варіант для відвідування громадських місць. Проте важливо правильно вдягати та знімати її, користуватися не більше 2 годин, а потім у пакетики в смітник. Ми надягаємо маску на резинки, на вуха, розправляємо повністю маску, щоб вона була від підборіддя до переносиці. Оцю проволочку зверху ми щільно обкладуємо, а тепер дивіться. Тобто в мене присмокчується, да, видно маска, тобто я вдихаю скрізь маску. Вона фільтрує повітря і, як правильно знімати, за вуха. Складаємо, викидаємо. Професійні засоби захисту лікар закликає не скуповувати в аптеках та інтернет-магазинах. Так їх не вистачить тим, кому вони потрібні у першу чергу. Цей рівня FFP1 – це низький рівень, а це маска з клапаном фільтрувальним, дихальним, рівня FFP3. Ці маски дають найвищий захист. Отакі засоби, будь ласка, залиште для медичних працівників. Тому що якщо будуть хворіти медичні працівники, якщо нас не стане, то вже нікого, ніхто нічого не допоможе. Чимало людей в масках прогулюються парками та відвідують всі громадські місця. На думку Івана Кондратенка, маска доречна не завжди. Я не зовсім розумію теперішні вимоги карантину, тому що перебувати в громадських місцях в масках. Знову ж таки, по нашим законам виходить, що на вулиці теж потрібно ходити в масці. Але як лікар я точно кажу, що це безглуздя. Тому що людина вийде з дому в магазин, на маску, там, припустимо, притягується частинка аерозолю з вірусом, людина виходить на вулицю, а зараз досить прохолодно, маска одразу просочується парами води, яке, ну, диханням людини, і вона одразу, її властивості захисні суттєво знижуються. Зменште максимально будь-які соціальні контакти. Дотримуйтесь заходів безпеки при відвідуванні місць, де є інші люди. Забезпечуйте захист своїх органів дихання і мийте руки. Все буде добре. Разом ми це все подолаємо. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.